Наявність чи відсутність інфраструктури, комунікація між молоддю та органами місцевого самоврядування, ситуація з наявністю учнівського та студентського самоврядування у громадах, наявність молодіжних рад – такі теми у фокусі опитування, яке провела команда молодіжної ради при Закарпатській ОВА. Результати презентувала її очільниця Вікторія Кенідра. На жаль, зараз у нас їх не так багато, молодіжних рад в територіальних громадах, але ми разом з командою готові працювати над тим, аби збільшити цю кількість, адже саме молодіжні ради, якісь такі молодіжні об'єднання дозволяють владі чути голос молоді і молоді відповідно презентувати свої інтереси, свої потреби і свої проблеми. Окрему увагу опитувані приділили внутрішньо переміщеним особам, адже з початку повномасштабного вторгнення на Закарпатті перебуває чимало переселенців. Серед них і молодь. Нам треба їх також залучати до життя регіону. І вони зможуть завдяки цьому опитуванню вказати, що саме їх цікавить, чи вони вже залучені до якихось ініціатив, можливо. Якщо ні, то це дозволить нам надалі працювати з ними і залучати їх до нашої діяльності. Спочатку опитувальник розробили у Google формі, а за сприяння профільного підрозділу ОВА «Край» розмістили на порталі «Допомога Закарпаття». Найголовніше, нам не доведеться реєструватися, тобто кожен, хто захоче пройти це опитування, одразу на основній сторінці переходить до рубрики «Опитування», опитування молоді Закарпаття, і відповідно тут вже є всі запитання. Тобто факт того, що тут не будуть збиратися ніякі дані, тобто молодь заходить, проходить це опитування і відповідно не хвилюється про те, що десь потім те, що вона вкаже, десь вилізе проти неї, чи можливо там органи місцевого самоврядування не оцінять ту чи іншу чесну відповідь молоді. Вікторія Кенідра звернулася до молоді краю, аби активно долучалися до опитування, каже. Тільки так можна зрозуміти справжню проблематику сучасного молодого покоління і сприяти вирішенню нагальних питань. Щоб орган місцевого самоврядування дійсно розумів, що є потреба в молодіжній раді, що молодь може змінювати багато чого, може презентувати якісь свої ідеї, свої цілі, свої думки, адже кожна громада має бути зацікавлена в тому, щоб молодь залишалася, молодь не виїжджала, молодь продовжила працювати в своїй громаді і, розвивати її надалі. А для цього потрібно створювати відповідні умови, які будуть комфортні саме для молоді. І завдяки цьому опитуванню ми теж зможемо це дізнатися. Підсумки опитування, яке триватиме до 20 жовтня, підіб'ють у листопаді на молодіжному форумі, згодом і опублікують. А далі – до роботи. Молодіжна рада при ОВА краю, як учасниця проєкту підтримки молодіжних рад у Закарпатській, Волинській та Львівських областях, проводитиме тренінги та інші заходи на запит громад з вирішення нагальних проблем.